в Україні. Ви дивитеся новини на Інтері. Про головне на цю пору. У студії Анна Панова. Нічний штурм Майдану. Вночі «Беркут» оточив мітингувальників на Майдані Незалежності. Правоохоронці почали тіснити активістів із вулиць Інститутської, Михайлівської та Європейської площі. Одночасно щільні загони правоохоронців відтіснили активістів біля мерії. Барикаду під Жовтневим палацом «Беркут» штурмував кілька годин. Майданівці, як могли, оборонялися. Як розвивалися події на Хрещатику? Репортаж Михайла Колеснікова. На годиннику 1:15, це підхід до Майдану з боку вулиці Інститутської. На барикадах стоять мітингарі, в притул підійшли внутрішні війська, трошки далі підрозділи «Беркуту». Всі в очікуванні. Дехто з мітингарів утворює живий ланцюг, інші активісти їх застерігають. Будемо стояти, поки вони не підуть. Вас повбивають тут, туди, за барикаду. До спецпризначенців звертається і священник. Подумайте, покайтеся. Та силовики поводяться мирно. Командир «Беркуту» запевнив, бійки не буде. Давай. Не давай приказуй. Тільки пусть не оказує сопротивлення законним требуванням. Хорошо? Не буду, конечно. Проти чого? Проти тебе сопротивляться. Ну, смотри. Без поліху. Договорились. Не бійте, не трогайте людей. Даже палки не достає. До барикад підходить представник виконавчої служби, зачитує рішення суду. Заборонити вчиняти дії щодо блокування будь-який спосіб тротуарів, пішохідних переходів, автомобільних доріг. Тобто барикади прибрати. «Беркут» йде в наступ. МДА також внутрішні війська, у будівлі учасники Євромайдану. Та поки що комунальники зі спецтехнікою лише прибирають намети. Неподалік мітингарів стають стіною, а до Майдану вже прямують нові учасники. Приїхав і лідер «Океану Ельзи». Я сподіваюся, що всіх вистачить здорового глузду не доходити до того, щоб говорити про слово «йти на барикади». Я прийшов сюди просто тому, що я подивився новини і я не міг залишитись вдома. А на Інститутській спецназ розбирає барикаду, утім далі натовп не пускає. Згодом частина людей повертається на Майдан. Там саме співаки підбадьорюють натовп. Михайло Колесніков, Олександр Данилов, новини, телеканал «Інтер». Під час сутичок із силовиками вночі міліція затримала кількох найактивніших мітингувальників, які чинили опір правоохоронцям. Про це повідомила прес-служба МВС. Щоправда, кількість затриманих не уточнили. Також там кажуть, усі дії на Майдані – це заходи із благоустрою. Їх проводять вночі, щоб не створювати громадянам незручностей. У прес-службі столичної міліції наголошують, не йдеться про звільнення будинку профспілок та київської мерії від мітингувальників, а також про демонтаж наметового містечка на Майдані. Правоохоронці кажуть, просто забезпечують правопорядок, щоб спецтехніка могла проїхати без перешкод, а комунальники демонтували барикади. Кетрін Ештон із сумом спостерігає за тим, що відбувається на Майдані. Верховний представник ЄС із питань закордонних справ та політики безпеки зараз у Києві. Вночі вона написала на своїй сторінці у Фейсбук. Нині я сумо спостерігаю за тим, як міліція застосовує силу, щоб прибрати мирних людей з центру Києва. Владі не потрібно було діяти під прикриттям ночі, щоб розпочати спілкування із суспільством за допомогою міліції. Діалог із політичними силами та суспільством і використання аргументів – це завжди краще, ніж аргумент сили. Жорстку заяву щодо подій в Україні оприлюднив держсекретар США Джон Керрі. Америка засуджує силовий розгін мітингувальників у центрі Києва. Сполучені Штати Америки висловлюють свою відразу щодо рішення української влади відреагувати на мирний протест на Київському Майдані використанням спецпризначенців, бульдозерів та кийків, а не повагою до демократичних прав та людської гідності. Ця відповідь є неприйнятною та не личить демократії. Голова зовнішньополітичного відомства США нагадав, що Америка кілька тижнів закликає Віктора Януковича дослухатися до голосу народу і просить владу взяти на себе відповідальність за безпеку українців. Ще одна цитата. «Поки лунають дзвони серед диму на київських вулицях, Сполучені Штати стають на бік народу України. Він заслуговує на краще», – підсумував держсекретар.
Сьогодні у другий дня за круглим столом мають зустрітися українські політики та громадські діячі. Вони шукатимуть вихід із політичної кризи. Напередодні політики та представники громади вже сідали за стіл переговорів. Коротко обговорили ситуацію, що склалася в країні, однак до розмови по суті так і не дійшли. Лідери опозиції на зібрання не завітали. Пояснили, що їх офіційно не запросили. Тож перший президент Леонід Кравчук запропонував перенести засідання на сьогодні. Неузгодженість. І коли ми знали, вже одержали інформацію, прийдуть вони чи не прийдуть, це вже не є проблема. Але ми їх запрошуємо. Апеляційний суд Києва сьогодні розгляне справи ще трьох активістів, яких 10 днів тому під час мітингу затримав Беркут. Напередодні перед судом мали постати перші 4 мітингувальники. Їхні родичі вимагали змінити запобіжний захід із 2-місячного арешту на взяття на поруки. Та все закінчилося нападом на співробітника прокуратури. Подробиці далі в сюжеті. Ірина не бачила чоловіка 2 тижні відтоді, як він поїхав зі Львова до Києва. Нам не дозволяють з ним спілкуватися, ніяких телефонних дзвінків і ніяких зустрічей. Сина, бідкається мати Олега Матяша, затримали начебто за те, що він 24 листопада бив кийком під Кабміном беркутівця. Сталася сутичка, налетів на них Беркут, почали їх витісняти, бити, і по-різному було, вони їх били кійками. Однак дружина та родичі Олега так і не побачили, засідання перенесли. Олег Матяш є інвалідом 3-ї групи, у нього вагітна дружина. Було 8 клопотань народних депутатів України про обрання поруки. Змінити запобіжний захід просять для своїх однопартійців Віталія Благодарного і Романа Бєлінького, і нардепи від «Свободи». Обох затримали за опір співробітникам міліції в ніч на 25 листопада. Тоді розбирали намети біля українського дому. Стався конфлікт, і за наслідками було також бризнуто газовим балончиком. Саме за цією подією і звинувачують мого підзахисного. Затриманих до суду не привезли, запропонували відеозв'язок. Нащо ви там збиткуєтеся з нашими дітьми? Ми їх родину відповідаємо. Кілька хвилин прокурор в облозі. На допомогу йому приходить Грифон. Так забирали моїх дідів у 37-му. Так їх стріляла, судила трійка. Прокурор іде, мати плаче. Я хотіла сьогодні у прокурора запитати, чому не привезли до суду мою дитину. Я зранку чекала під судом, змерзла. Нам нічого не пояснили. Біля апеляційного суду теж усі обурені. Хіба можна так робити, що вони їх побили і ще й судять? За кілька годин пікетувальники розійшлися, але обіцяли повернутися сьогодні, коли розглядатимуть апеляції інших затриманих. Прокуратура тим часом відкрила кримінальне провадження за фактом нападу нардепів-свободівців на прокурора. Олена Мітясова, Ірина Романова, Іван Єрмаков. Новини телеканал «Інтер». Київська прокуратура вивчає можливість обрання деяким затриманим активістам Майдану менш суворого запобіжного заходу. Першочергові слідчі дії завершено. Тепер прокурори можуть порушувати питання в суді щодо звільнення деяких підозрюваних з-під варти. Утім, зміна запобіжного заходу не звільняє винних від кримінальної відповідальності, нагадали у Генпрокуратурі. Руки в ланцюгах, рот заклеєний скотчем. В Івано-Франківську кілька десятків студентів пікетували обласне управління міліції. Молодь вимагала звільнити затриманих після сутичок 1 грудня і притягти до відповідальності організаторів і виконавців кривавого побоїща. З собою принесли поминальні вінки на знак поховання кар'єри чиновників. Міліція акцію назвала провокацією. Студенти, їм не дають право вибору, не дають право голосу і... Я хочу, щоб студенти мали свободу слова. Вінки треба, я думаю, ставити біля пам'ятників, на могили, а не приносити, якраз провокувати органи внутрішніх справ. Сьогодні станції метро «Майдан Незалежності» і «Хрещатик» не працюватимуть на вхід і вихід, лише для пересадки. Про це повідомляє прес-служба Київського метрополітену. Нагадаю, від позавчора центральні станції підземки працюють із перебоями. Періодично з'являється інформація про замінування та припинення роботи станції. Правоохоронці, які останніми днями стежили за порядком на Майдані, почали масово хворіти на ГРВІ. За останні кілька днів уже занедужили 45 бійців. Таку статистику озвучили в управлінні МВС України. Нагадаю, напередодні у Мінохорони здоров'я запевнили, ситуація в центрі столиці під контролем. Тим, хто мітингує на Майдані, епідемії не загрожують.
Сильний вітер та ожеледицю обіцяють сьогодні синоптики по всій Україні. Вітер дошкулятиме жителям півдня та сходу. Пориви там місцями сягатимуть 20 метрів за секунду. Скрізь на дорогах ожеледиться, морозно і майже без опадів. Рятувальники просять автовласників без нагальної потреби не виїжджати на дорогу на власних машинах. І радять тимчасово задля безпеки пересісти на громадський транспорт. Якщо все ж таки виникла необхідність виїхати на дорогу, то дотримуйтесь елементарних правил безпеки. Крім того, при собі бажано мати гарячий чай, теплу ковдру, засоби, які допоможуть розгрести сніг. Це може бути лопата або якісь інші засоби. У Херсоні сильний вітер повалив на проїжджу частину кілька дерев. Негода вирувала по всьому місту. Рятувальники розчищали дорогу біля площі Свободи, потім біля кінотеатру «Ювілейний», а пізніше визволяли з колону карету швидкої. Проїхати заважало величезне дерево посеред дороги. Рятувальники просять водіїв через негоду бути уважнішими на дорозі і по можливості пересуватися громадським транспортом. Через ожеледицю ускладнений рух трасою Харків-Сімферополь. Саме слизька дорога стала причиною ДТП біля селища Григорівка на Запоріжжі. Величезна фура злетіла у кювет, розкидавши на узбіччі 11 тонн вантажу. Вантажівка перевозила харчі. Ані водій, ані експедитор в аварії не постраждали. Проте, щоб знову поставити авто на колеса, знадобилася допомога 9 рятувальників і 3 одиниць спецтехніки. Слідкуйте за подіями разом із нами. За 20 хвилин в ефірі свіжа інформація. Ранок на Інтері продовжує працювати для вас. Найяскравіші кадри нової години просто зараз.